У Виноградові обговорюють можливість присвоєння звання почесний громадянин міста Етелі Чуприк, видатній піаністці. На жаль, посмертно. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав народний депутат України Владислав Поляк. Нардеп також зазначив, що вже звернувся до міської влади з цією ініціативою та з проханням назвати на її честь одну з вулиць міста. Нагадаємо, виноградівчанка, народна артистка України Етела Чуприк померла наприкінці минулого року. Їй було всього 55 років.